Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал «Репетитор з математики». І кого цікавлять готові розв'язки прикладів з підручника «ІСТЕР», «Математика», «Алгебра» і «Початки аналізу» та «Геометрія» 10 клас, то запрошую вас на сьогоднішній урок. Сьогодні ми подивимося з розділу 2 «Перпендикулярність прямих площин у просторі», з 9 параграфу «Відстані у просторі» дві задачі – 9.17 і 9.18. Кого цікавить теорія по цій темі, то пропоную вам посилання в описі до цього відео. Подивіться, якщо ви цікавитесь ще й ці відео. А тепер переходимо до розгляду задач. І так, вперед. Приклад 9.17. На малюнку 9.9 зображено куб з ребром B маленьке. МН – це середня лінія трикутника А, Б, Д. Знайдіть відстань від прямої СС1 до площини МН, Н1. Розв'яжемо задачу і згадаємо, що ж таке відстань від прямої до площини. Щоб знайти відстань від деякої прямої, а у нас це пряма СС1, до площини МН, Н1, М1, ось вона, то треба провести перпендикуляр з будь-якої точки прямої, СС1, проведемо, наприклад, з точки С, треба провести перпендикуляр до цієї площини МН, Н1. Давайте спочатку проведемо в верхній грані ABCD другу діагональ AC, BD у нас уже зображена, і позначимо точку перетину AC і BD точку O. Ну, щоб легше було сприймати інформацію, давайте розглянемо ось цю верхню грань, а саме квадрат ABCD на площині. Тобто перенесемо ось цей квадрат на площину, і тоді вам буде легше сприймати інформацію. В цьому квадраті верхній грані ABCD ми сказали у нас BD і AC – це діагоналі, вони перетинаються в точці O. І є середня лінія, задана MN. Це середня лінія відповідно трикутника А, Б, Д, то М і Н, відповідно середини відрізків А, Б і А, Д. І позначимо ще точечку К, це точка перетину А, С і М, Н. І оскільки ми знаємо, що в квадраті діагоналі перпендикулярні, тобто Б, Д перпендикулярно до А, С, значить ось тут у нас кут 90 градусів. І ми знаємо, що М, Н – це середня лінія трикутника АБД, а значить середня лінія паралельна третій стороні, а саме БД. І тому ми можемо вказати, що МН паралельно БД. А тепер дивіться, якщо з двох паралельних прямих, а саме МН і БД, ми знаємо, що одна з цих паралельних прямих БД перпендикулярна до АС як діагоналі квадрата, то відповідно і друга паралельна пряма МН перпендикулярна до АС. Записали. А тепер що ми бачимо? Що ось цей кут також прямий. А значить, дивіться, ми змогли провести перпендикуляр КС. Цей перпендикуляр від точки С прямої СС1 до площини МН, Н1, тому що точка К лежить саме на прямій МН, що лежить у площині відповідно МН, Н1. І значить, якщо ми зуміли побудувати такий перпендикуляр, ось він на кубі, дивіться, від точки С до К. І якщо це перпендикуляр, значить це є відстань від прямої СС1 до площини МН, Н1. Тобто знайти в цій задачі, якщо треба відстань від прямої до площини, то це ми повинні знайти відстань від точки С до точки К. Щоб знайти цю відстань, будемо відштовхуватись від того, що це у нас квадрат. Ми знаємо його сторони, це B маленьке по умові задачі. Знаємо, що K, оскільки MN середня лінія, то K це середина AO. AO в свою чергу відповідно середина AC. Тоді ось цей відрізочок KO це буде 1/4 всієї діагоналі AC. Ну і відповідно, якщо ось це 1/4 і це 1/2 від AC, то весь відрізочок КС це буде 3/4 від
всієї діагоналі АС. Тобто нам треба знайти тільки АС, і тоді ми знайдемо відповідну довжину відрізка КС. Знайти АС не проблема, тому що можна розглядати трикутник АБС, ось він, в ньому АБ і БС, це Б маленьке, а це прямокутний трикутник, якому невідома гіпотенуза. Вона і діагональ в квадраті АС, і гіпотенуза в прямокутному трикутничку АБС. АС – це буде корінь квадратний від суми квадратів катетів. А катети у нас, ми сказали, Б маленьке, тому під коренем буде Б квадрат плюс Б квадрат. Тоді під коренем квадратним це буде 2Б квадрат. Б квадрат можна винести з-під кореня, а двійочку не виносимо, тоді це буде Б кореня із 2. Це ми знайшли ну, ось цієї діагоналі квадрата АС. Та сторона, яку ми шукаємо, а саме КС, це 3 четвертих від АС. Значить, замість АС підставляємо те, що ми знайшли, Б корінь із 2. І тоді, подивіться, якщо все це привести до одного запису, це буде 3 кореня із 2 поділити на 4 і помножити на b маленьке. Ось такою є відстань від прямої до площини. Тобто відповідь відрізочок КС дорівнює 3 на корінь із 2 поділити на 4, b маленьке. Ось така задача. Йдемо далі. Друга задача подібна. 9,18. На малюнку 9,9 зображено куб із ребром А маленьке. МН – це середня лінія трикутника А, Б, Д. Знайдіть відстань між площинами. Б, Б1, Д. Ось цією. І МН, Н1. Згадаємо, щоб знайти відстань між площинами, то треба провести перпендикуляр з точки однієї площини до всієї іншої площини. Тобто будемо розглядати, дивіться, пряму BD, яка належить площині BB1, D, і пряму MN, яка належить площині MN, N1. Для початку проведемо діагональ AC, позначимо точку перетину BD і AC як O, і точку перетину AC і MN як точку K. І давайте будемо розглядати оцю верхню грань, а це квадрат, оскільки вся фігура – це куб. На площині. Тобто зобразимо квадрат ABCD, це ось ця верхня грань, просто вже показана, якщо ми дивимося на неї зверху. І ми знаємо, що в цьому квадраті у нас є дві діагоналі AC і BD, вони перетинаються в точці O, і є відповідно середня лінія MN, яка також перетинає AC в точці K. Перенесли ось цей малюнок на площину. А тепер дивимося, що в квадраті ABCD ми знаємо, що діагоналі перетинаються під прямим кутом, тобто BD перпендикулярно до AC. Якщо ж ми ще знаємо, що MN – це середня лінія, то середня лінія вона завжди паралельна до третьої сторони, в даному випадку до BD. І тоді, якщо з двох паралельних ліній одна із них BD перпендикулярна до AC, то й друга з цих же паралельних МН також перпендикулярна до АС. Тобто ось цей кут ми бачимо прямий, і ось цей кут прямий. Тобто, якщо ми довели, що КО перпендикулярно до МН, то по суті ми змогли, подивіться, з точки, яка лежить на площині BB1D, а це точка О, тому що вона лежить на відрізку BD, ось ця точка О, вона лежить в ось цій площині. То якщо ми змогли з точки О провести перпендикуляр до точки К, яка також лежить в площині вже другий МН, Н1, М1, то відповідно КО є відстань від площини Б, Б1, Д1, Д до площини МН, Н1, М1. Тобто шукати всі задачі ми будемо відрізочок КО. А оскільки К – це середина АО, АКО дорівнює 1 друга АО, а ми ще знаємо, що АО – це половина АС, то відповідно КО – це 1 четверта від всієї діагоналі АС. Тобто знайдемо АС і знайдемо КО. Як знайти АС? Дуже просто. З прямокутного трикутничка АБС. АС – це у нас гіпотенуза, і ми знаємо два катета – А маленьке і А маленьке, як сторони квадрата. Тоді АС – це буде корінь квадратний із
А квадрат плюс А квадрат в сумі квадратів катетів. Тоді під коренем буде 2А квадрат. А квадрат з-під квадратного кореня можна винести, це буде А, а корінь із 2 залишається. Тобто ми знайшли з вами всю діагональ АС. Ми сказали, що КО дорівнює 1 четверта від АС, тобто підставляємо 1 четверта і підставляємо значення АС, це А корінь із 2. Переписуємо це спочатку числа, потім літера, це буде корінь із 2 поділити на 4, а маленьке. Отже, ми знайшли з вами відстань між двома площинами, а це перпендикуляр, проведений з точки однієї площини до прямої другої площини. І це відрізок КО, і дорівнює він корінь із 2 на 4, а маленьке. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Я сподіваюся, що ви розібрались з цими задачами. Вони не такі уже складні, як здається на перший вигляд. Головне розібратись, що ж є таке відстань між прямою і площиною, і відстань між двома площинами. Якщо ви зумієте знайти той перпендикуляр, що є тою відстанню, то ви потім просто і легко, з допомогою, як правило, теорем Піфагора знайдете ту відстань. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. А взагалі підписуйтесь, якщо ще не підписані на канал. І ви побачите ще багато нових і нових відео, в яких ми будемо з вами розбиратись з новими і новими прикладами по стереометрії і не тільки. Все буде Україна!